У Великій Британії тисячі людей, які не можуть говорити, для спілкування використовують спеціальні технології. Однак часто електронний голос не відображає їх вік, акцент і навіть стать. Саме тому одна благодійна організація збирає зразки голосів, щоб підібрати необхідний тембр для всіх охочих. Британець Лео Карстенсен навчається в коледжі National Star на південному заході Англії. Тут організовано навчання для людей з обмеженими можливостями. Він не може говорити, тому спілкується за допомогою системи альтернативної та додаткової комунікації. Але є те, що вже давно його засмучує – це його комп'ютерний голос. Мій голос звучить так само, як і в інших системах альтернативної комунікації. Складно зрозуміти, що говорю саме я. Лео, як і багато інших студентів цього коледжу, мріє, щоб у нього з'явився свій голос, нехай і комп'ютерний. Я хочу інший голос, який звучав би так само, як у моїх родичів. Зараз я говорю як дідусь, якому 60 років. Саме для таких студентів у коледжі запустили пілотну програму, яка створює персоналізовані голоси для людей з інвалідністю. Для цього потрібні так звані голосові донори. Вони повинні записувати різні фрази і слова, а потім їхній тембр буде адаптовано під бажання студентів. Наприклад, Джейсон хоче, щоб у нього був акцент місцевості, де він живе, і його брати вже погодилися бути його донорами. Я на сьомому небі, оскільки вони обидва погодилися. З нетерпінням чекаю, коли почую власний голос. Роберт Грувс став голосовим донором для свого брата. Він записав понад 600 фраз, а також літери алфавіту. Це зайняло приблизно 8 годин. Гадаю, тепер він щасливий. Він зміг пересуватися у своєму кріслі, а тепер у нього з'явився ще і свій голос. У країні близько 6 тисяч підлітків і дітей використовують технології для комунікації. Створення персоналізованого голосу – послуга поки не дешева. Вона коштуватиме приблизно $640. Однак у коледжі сподіваються, що зможуть робити це безкоштовно завдяки донорам.